Дві фрази все-таки про 2014 рік. Я хочу сказати, що ми мали тоді честь працювати разом в команді з Павлом Клімкіним, з багатьма іншими людьми, які захищали країну. І разом з президентом Порошенком і українським народом, Збройними силами України, вдалося звільнити 70% окупованого Донбасу, створити антипутінську коаліцію. Дуже важко створити антипутінський фронт і санкції проти Російської Федерації, для того, щоб зараз це валити. І також серед гібридних загроз, які стояли перед Україною, безумовно, була енергетична криза, безумовно, була інформаційна війна. І, власне, в цих умовах жесточайшої холодної зими, коли вдалося ці енергетичні підприємства, які працювали на окупованих територіях, переєструвати в Україні для того, щоб вони тут сплачували податки, а до того в нас було кілька випадків, які я особисто тоді, як представниця України в Мінській групі і уповноважена президента, знала. В нас були кілька інкасаторів, які, наприклад, перевозили пенсії або перевозили, ну, в першу чергу, соціальну допомогу десь в серпні, у вересні місяці. І, власне, нам потрібно було в першу чергу зберегти країну. І сьогодні люди. А це ж Порошенко не єдиний в цьому списку. В цьому списку є генерал Павловський, який був винен в тому, що ми окупували український... Сьогодні це все Порошенко. Одна абсолютна команда людей, які берегли Україну, зберігали. Знаєте, сьогодні їх в державній зраді. Петро, що Порошенко, я можу сказати українському народу? І Петро Порошенко, ні. І Європейська солідарність дадуть відсіч авторитарному режиму. Можна задати коротке питання пані Ірині? Порошенко повернеться в Україну тоді, коли він має повернутися. Ну, він не буде повинен, абсолютно підігрувати Зеленському і Кишеньковому. Дайте відповідь і всім, хто перебуває на дуже коротке питання. І повірте, будь ласка, пані Порошенко Ірина. Ніколи не ховався. Це не канал прямий, це інший телеканал. Ну, перепиніть.